До початку календарної зими на Тернопільщині буде ще осіння погода. Метеорологи прогнозують невеликі короткочасні дощі, а також туман. Особливо уважними варто бути водіям. Вітер буде південний, поривчастий. Температура повітря вночі коливатиметься від 2 до 7 градусів тепла, вдень від 7 до 12 тепла. Такого осіннього характеру погодні умови спостерігатимуться на Тернопільщині до кінця місяця листопада. Вже 1 грудня ми очікуємо, що через територію Західної України пройде холодний атмосферний фронт. Характер погоди зміниться. Достатньо буде вагоме зниження температури повітря. 1 грудня очікується місцями невеликі опади, переважно у вигляді мокрого снігу. І температура повітря впродовж доби становитиме від 1 градуса морозу до 4 градусів тепла. З кожним наступним днем температура повітря, каже Оксана Софінська, знижуватиметься на кілька градусів. Такого зимового характеру погода домінуватиме на Тернопільщині до кінця першої декади грудня. Нічні температури повітря опускатимуться до 1-6 морозу, подекуди до 8 морозу, в окремі дні вони можуть знижуватися і до 10 градусів морозу. Денні будуть в межах від 3 морозу до 2 тепла. Снігом Тернопільщину покриє вже 2-3 грудня, кажуть в Тернопільському гідрометеоцентрі.